Доходи, отримані не за основним місцем роботи, потрібно декларувати. Зробити це можна до 1 травня. Приклад сумлінного виконання конституційного обов'язку показують відомі спортсмени. Світлана Чередінова – заслужений тренер з кульової стрільби, нещодавно отримала у спадок будиночок, тому прийшла до податкової, щоб подати декларацію. Каже, приємно здивована організацією процесу, все швидко і зручно. Все мои бумаги они проверили, но то же самое уже у них есть. Нет никаких несостыковок. Все оформление вот этой податковой декларации заняло 10 минут, вы сами это видели. Работники помогают. Очень все просто, очень понятно, доступно, доходчиво. Заслужений тренер з біатлону Жанна Зоц кожного року декларує доходи і закликає інших також це робити. Адже чесна і прозора сплата податків – перший крок до успішного фінансового майбутнього. Мене чоловік, тренер з біатлону, також працює в сфері спорту, приходить сюди і заповнює декларації і декларує свої надходження. Якщо це кожна людина виділить 15 хвилин і з'явиться сюди, то я не думаю, що це так багато потратиться часу. Зато будеш спокійно і чесно жити. До доходів, отриманих не за основним місцем роботи, належить спадщина, подарунки, виграші, прибуток, одержаний за кордоном та від операцій з інвестиційними активами, продажу корпоративних прав або цінних паперів, а також рухомого та нерухомого майна. Обов'язково декларується списання боргу. Один з напрямків декларування діятиме останній рік. Якщо загальна сума доходу перевищує 120 мінімальних заробітних плат, тобто 146 тисяч, 160 гривень, і отримані ці доходи були від двох податкових агентів, тобто, зокрема, на двох робочих місцях. Коли працівник працює на підприємстві або в державній установі, а державну установу або реорганізовують, або отримує нову назву, це теж є підставою для декларування, якщо сума перевищує. Тобто це вже два податкових різних агента. Щороку обов'язково декларують доходи 3,5-4 тисячі осіб. У 2016-му документи вже подали близько 900 людей. Фахівці відзначають, не завжди декларування має наслідком сплату податків. Наприклад, якщо людина продавала, нотаріально засвідчила якийсь договір продажу рухомого майна, то могли податки вже при оформленні бути сплачені. Але ці податки треба ідентифікувати і відповідно треба подати декларацію. Документи можна подати як особисто, так і в електронному вигляді. Та для цього потрібно спочатку оформити цифровий підпис. До речі, кампанія з декларування передбачає не лише засвідчення додаткових доходів, а й отримання податкової знижки. Право на неї мають громадяни, які відшкодовували частину суми відсотків за користування іпотечним кредитом та сплачували за навчання своє або членів родини.